російські окупанти продовжують терор мирного населення Харківщини. Близько 11-ї 1 жовтня до відділу поліції номер 1 Чугуївського районного управління поліції надійшла інформація про те, що в результаті обстрілу міста Вовчанськ загинув цивільний чоловік, якому на вигляд близько 50 років. Його особа наразі встановлюється. Як повідомили військовій адміністрації, чоловік проїжджав біля центрального майдану на велосипеді. Вороги завдали артилерійського обстрілу посеред містю Вовчанська.